Яна Гудайчук – військова 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Жінка віддає обов'язок країні та піклується про свою родину. Але тепер цю сім'ю спіткало горе. Через коротке замикання електродротів у їхній квартирі виникла пожежа. Вогонь знищив усе. Від ремонту не залишилось і сліду. Пошкоджені меблі, згоріли усі речі та документи. Сталося коротке замикання проводки, згорів весь балкон. Вчасно рятувальники вспіли дітей вибрати з квартири, і батька так само мого, мене на даний час не було. Побутові речі, особисте майно, в загальному весь балкон повністю згорів. Сума збитків до 30 тисяч гривень. Рятувальники прибули хвилин через 5. Швидко відреагували, залетіли, все в диму, весь будинок був, все погасили повністю, і тоді вже вточнювали причину пожежі. Кімнати в чорному димі, та й відновлювати так уже початково буде це все. Діти живі, здорові, евакуювали їх швидко, надали першу медичну допомогу, зараз вони у батька знаходяться в будинку, наразі все добре. Хотіла звернутися до всіх громадян Коломиї, також до меценатів, депутатів від міської ради про допомогу, хоча б допомогти хоч на ремонт там. Все, що хто може, по можливості. Люди у розпачі, кажуть, не мають до кого звернутися за допомогою, тому просять небайдужих, хто чим може допомогти відновити помешкання. Карта у Приватбанку для перерахунку коштів 51 68 74 221 15 10 619. Отримувач – Гудайчук Олександр.